У столичному аеропорту Бориспіль влаштували йога-сесію прямо в терміналі для виліту. Цією акцією продовжило святкування Міжнародного дня йоги. Все бачила Анастасія Старовойт. Серед метушні та гулу літаків, килимки для занять йогою, розслабитися та помедитувати зібралися десятки охочих, і усе це прямо посеред аеропорту. Ті, для кого йога стала невід'ємною частиною життя, кажуть, місце для неї не має значення. Если ты йогин, то это предполагает от тебя определенную степень самодисциплины. И чем больше людей вокруг, чем больше дискомфорта, шума, гамма, тем больше челлендж для тебя. Вот насколько ты сможешь быть в своем потоке и насколько ты можешь, так сказать, заниматься тем, чем тебе нужно сейчас заниматься и быть в каком-то состоянии. Для підтримання особливого стану – особлива їжа. Учасники йога-сесії запевняють, харчування теж впливає на свідомість, тому підхід до нього серйозний. То, что мы производим, совершенно четко вкладывается в философию непричинения вреда ничему живому. Да? То есть мы совершенно не имеем отношения к тому, чтобы там кого-то, не дай бог, там, убить, да, из того, кто ходил, там, не знаю, там, дышал, мяукал, мычал. То есть это все как раз мы это очень сильно отрицаем. Для столичного аеропорту така практика нова, хоча в багатьох країнах світу давно поширена і досить популярна. За словами керівництва аеропорту, індійську культуру вирішили популяризувати передусім для пасажирів. Это в первую очередь для наших пассажиров, для того, чтобы они как можно комфортнее себя чувствовали в аэропорту, для того, чтобы они видели, что иностранцы видели, что Украина – это культурная страна и имеет многогранную культуру, а также с удовольствием возвращались в наш аэропорт для дальнейших путешествий. Поділитися своїми секретами йоги завітала і дружина посла Індії в Україні. Йогу вигадали не лише для того, щоб розвивати ваше тіло, а й задля розширення свідомості, щоб зробити ваші емоції більш яскравими. Хотілося б, щоб дедалі більше людей займалися йогою, і не лише для фізичного здоров'я, але й для загального розвитку і для миру в душі. Наступного разу організатори планують збільшити кількість учасників, і якщо виникне потреба, відведуть під їхні килимки ледь не весь аеропорт. Анастасія Старовойт, Іван Матриченко, новини телеканал Інтер.